интересовался, что можно, ну, было же делать. Підтримку спорту і олімпійського руху. Це дійсно так. Не хвилюйтеся, робіть це спокійно, як ви завжди робите. Найбільше приймайте участь в олімпійських іграх, це вже все. Крок за кроком настроюватись на кожен день зранку, приходити в команду з кожного виду спорту. Але в нас ще є 140 спортсменів. Скільки ми підводимо з тренерами, з федераціями спортсменів з олімпіади, будемо їхати його. Складний. Але ми не зламалися, ми гідно пройшли це випробування. Я собі знаю, коли звертають на тебе увагу, коли впевнений, як і на сході, так і на заході, в нашій країні, всі боєприпарювали в нашу відбірну, не залежить не. Так, і ми є тими кулями, а міністерство є, скажімо так, міністерство.